Рівняй до середини. Пане полковник, керівники територіальних підрозділів поліції області для урочистого вручення службових авто вишикувані. Доповідав начальник управління кадрового забезпечення полковник поліції Давиденко. Слава Україні! Героям слава! Вільно. Урочисті заходи з нагоди вручення автомобілів поліцейським вважати відкритими. Хотів би звернути увагу, що з боку керівництва Національної поліції, да, і керівництва ГУНП здійснюються всі можливі заходи для покращення нашої праці і створення безпечного середовища на території області. Сьогодні ми вчергове передаємо в підрозділи в територіальні автівки. Я хотів би, щоб ви належним чином розпоряджалися їм, забезпечували їх подальшу ефективну роботу. Вважаю, що це не останнє отримання від Національної поліції, тому що на території Черкаської області це дійсно там проблема. Майже 480 автівок, строк експлуатації який вже перевищив 10-річний термін. Начальник Черкаського районного управління поліції, полковник поліції Матюшенко Володимир Олександрович. Володимир Олександрович, враховуючи, що у вас на території Черкаського району, він самий великий. От, ви перекриваєте майже пів області. Ви отримуєте відразу дві автівки. Тому дякую. Полковник поліції Охріменко Олександр Васильович. Олександр Васильович, також вітаю. Знаю проблематику, знаю даже підрозділи, які терміново необхідно оновити. Також хочу, щоб покращився стан. Дякую, не підведемо. З Звенигородського районного відділу поліції, майор поліції Міщенко Олег Євгенович. Пане полковнику, майор поліції Міщенко, я службово протримався, щоб виїхати на місце події. Тому, але... Давайте.